В амбулаторії сімейної медицини давно не було ремонту, ні капітального, ні, здається, поточного. В приміщенні пічне опалення, в грубках діри, на термометрах у кабінетах та ж температура, що й на дворі. Підлога прогнила, стіни в багатьох місцях вкриті пліснявою, старі дерев'яні вікна не рятують ні від холоду, ні від вітру. Медпрацівники намагаються триматися стійко та не застудитися. Інакше хто допомагатиме майже 900 пацієнтам закладу з кількох сіл, кажуть медсестри. Вікна такі, що сквозняк між ними проходить, грубка хоч і палиться, але пропускає, то не тримає довго тепла, взагалі холодно. Сімейний лікар та медичні сестри здійснюють всі планові медичні маніпуляції і навіть не нарікають на спартанські умови праці, просто констатують. Воно в аварійному стані, в приміщенні холодно, пол гнилий, провалюється місцями. Дівчата дуже хочуть перебратися в інше приміщення, тепліше, і не тільки тому. Амбулаторія розташовується на околиці села, а це створює незручності пацієнтам і самим медикам. Куди саме їм запропонують перебратися, медсестрам не принципово, тільки б збутися зайвих клопотів. Тож рішення перенести амбулаторію в центр Новокостянтинова, в дитячий садок, тутешні медики вітають. А от працівники дитячого садка, де й планують розмістити медичний заклад, таке сусідство не надто тішить, і причини тому зрозумілі. Хворі люди не повинні ходити біля дітей, і діти не, хоча нам розказують, що відсоєдінять там великим забором, але забор він від інфекції ще нікого не врятував. Амбулаторію хочуть розташувати тут, у бібліотеці, в другому крилі дитячого садка. У великій кімнаті мають зробити простінки, опалення якого досі тут не було, водопровід, каналізацію та окремий вхід. Однак вихователі все одно побоюються поширення різноманітних хвороб на дітей у садку. Боюся того, певно, що все ж таки наше місцеве населення буде плутати, куди йти, чи до садочка, чи в амбулаторію. І вхід в садочок можуть потрапляти люди, які захворіли, і питати, як нам пройти в амбулаторію. А от бібліотекарці зі стажем роботи 16 років, яка добряче намерзлася в цьому приміщенні без опалення, думка перенести сільську бібліотеку в загальну освітню школу подобається. Тут уже й кімнату виділили під книгозбірню. До речі, вчителі обома руками за розташування амбулаторії поблизу навчального закладу. Діти хворіють на уроці, грип є в дітей. У нас є дитина-інвалід з серцем, які робили операцію. От, і не завжди те, що може вчитель надати необхідну першу медичну допомогу. Питання наразі ще відкрите, про що свідчить цей лист із селищної ради, тому всі, і хто за новосілля медиків, і хто категорично проти, сподіваються на узгодження суперечливих моментів. Світлана Поробок, Юрій Чорний з Летичівського району для інформаційного випуску.